першому таймі команда з міста «Енергодар» перша забила гол і до кінця тайму лідирувала з результатом 1-3. У другому таймі команда Розівської об'єднаної територіальної громади намагалася відігратися і теж забила м'яча у ворота суперників. Попри те, що наприкінці тайму додали 5 хвилин до основного часу, зрівняти рахунок чи перемогти команді з Розівської об'єднаної територіальної громади не вдалося. Команда з «Енергодару» виграла з результатом 2-3. Переможці турніру отримали сертифікат на 100 тисяч гривень. Стратегія була одна – це виходити, доказувати своє і перемагати. Намагалися грати більш ефективно, ніж ярко або красиво. І результат нам дався дуже складно. Почти кожен день тренуюся. Майже кожен день тренуюсь. І до цієї гри тренувалися так само. Я забив гол. Команда допомогла. Чудовий пас дали. У нас гарна команда вікова. Багато людей вже десь грали. І це нам допомогло виграти кубок. За друге місце команда Розівської об'єднаної територіальної громади отримала сертифікат на 50 тисяч гривень. Тренер команди Валерій Тесля вважає, команда не змогла перемогти, оскільки грала на новому полі. Із-за карантину цілий рік був без футболу. Через карантин рік були без футболу. Грали ми в міні-футбол, тренувалися. Багато гравців містами роз'їхалися, працювали. У двох футболістів була травма. Тому ми спершу взагалі не збиралися грати за кубок. Перше в житті футболісти з Розівки грали на такому стадіоні, на якому грає вища ліга та європейські кубки. Трави у нас немає, земля на стадіоні. Ми звикли на ґрунті грати. Перший тайм ми звикали до поля, до команди суперника. У другому таймі оговталися, але не перемогли. Кубок голови облдержадміністрації з футболу відродили після семирічної паузи. На нинішні змагання організатори отримали 32 заявки з усіх 20 районів Запорізької області та 5 міст обласного значення. Аматорські команди змагалися з початку вересня. Відновили, тому що я дуже поважаю футбол. Коли ще буде така можливість у сільських хлопців прийняти участь у турнірі в фіналі на такому полі? Це на все життя спогади. Ми би назвали це початком розвитку футболу в ОТГ. Ці гроші, нехай вони купують форму, м'ячі, бігають і розвиваються. Спорт – це здоров'я нації. Команди, що посіли третє та четверте місце – футбольний муніципальний клуб «Металург» та Новинська об'єднана територіальна громада – отримали по 15 тисяч гривень. Загалом призовий фонд Кубку голови облдержадміністрації склав 180 тисяч гривень. Ці гроші, за словами Віталія Боговіна, виділив соціально-відповідальний бізнес. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.